Шоси Мака. Ваш как будто зеркало. Как тяжело быть звездой. Ой, не кажи. Ну вже, брат, ти тут теж такий релакс влаштовуєш. А ну, перевір, там всі пальці на місці. Я звезда. Як тяжело бути звездою. А тепер релакс. Не сплю. Кожен хоче автограф звезди. О, Сергію, ну, чому ти раніше мені такого не робив? Так. Так. Так, ще! Зірка наша.